турбот нема. З нами казка жива і бабуся слова, пісню конвалі нам співа. Добрий вечір, любі малята, наші хлопчики, дівчата, а також матусі й татусі, бабусі й дідусі і, звичайно, всі-всі-всі. Сьогодні мені допоможуть мої маленькі дружні помічники. Денис і Даня. А ми з вами знайомимось із творчістю Олени Медведєвої і її оповіданням «Три кам'яних насінини». Отож, хочу вам нагадати, що в цьому оповіданні розповідається про дівчинку Яринку, яка жила із бабусею, але бабуся її перейшла у інший світ, і дівчинка залишилась одна. З часом вона виросла, стала дорослою і одного разу зустріла дивну бабусю, котра подарувала їй три незвичні насінини і попросила посадити ці насінинки у три різні горщики. Яринка так і зробила, як просила її бабуся. Прийшовши додому, посадила насіннячко і, запросивши до себе подружку, стала чекати. Бабуся Яринку попередила, щоб ґрунт часто не підливала, бо кактуси воду не особливо полюбляють. Бабусин погляд випромінював на Яринку таке тепло, що враз дівчинці здалося, нібито вона перегріла не літню жінку, а жінка її. За стільки часу нарешті зігрілася і дівоча душа. Яринка погодилась: «Добре, так і зроблю, як ви сказали». На цих словах старенька попрощалася. Прийшовши додому, Яринка бідкалася, де ж їй взяти горщики. Та горщики знайшлися, допомогла подружка. Наступного дня насіння проросло. У кожному з глечиків вилупилося по одній невеличкій кам'яній голці. Другого дня на тих голках з'явилися ще й колючки. Яринка такого дива зроду не бачила. Але раптом прийшов до Яринки господар і став вимагати гроші за проживання. Яринка його переконувала, що поверне борг зразу, коли зможе. Проте зараз у неї грошей немає, але незабаром з'являться. Після цієї розмови дівчинка раптово заслабла і злягла. Усю ніч їй було холодно, дуже хотілося пити, і постійно виникало одне бажання – вкритися. Їй вижалася зима і безкрає снігове поле довкола, холодний січневий вітер, який гуляв у цій самотній пустелі і завивав, наче голодний, одинокий вовк. Над ранок Ярина прокинулася трошки веселіша. Жар спав, і їй можна було йти на роботу. Аж раптом погляд дівчинки зупинився на кактусах. На тому, що ріс у металевій склянці, повідпадали усі голочки. Дівчина почала визбирувати їх пальцями і трохи покололася. Але раптом помітила, що кожна голка мала вушко, таке, як у кравецької голки. Яке ж це було багатство! І кожна така голка коштувала щонайменше одну золоту монету. Нею ж можна оплатити проживання у цій кімнаті за цілий місяць. Ярина не вірила власним очам. Вона то плакала, то сміялася.
то знову витирала сльози. Саме того дня дівчинка зрозуміла, що це означає – плакати від щастя. Хлопці, а ви коли-небудь плакали від щастя? Так. Так? А коли це трапилося? Я не пам'ятаю. Не пам'ятаєш? А ти, Денис? Теж не пам'ятаю. Теж не пам'ятаєш? Але було таке, так, в житті? На другому кактусі виднілися дві товсті голки колючки заввишки з пташине перо. Випиналися, ніби невеличкі антени, які так нагадували спиці. І щойно яринка до них доторкнулася, вони теж відпали. Підійшовши до третього кактуса, дівчинка завмерла і не могла вимовити жодного слова. Із тих гнізд колючок відстовбурчувалися. Як ви гадаєте, діти, що? Квітки. Квіти? Ні. Трінесініни. Справжні нитки. Так, господиня взяла, швидко-швидко взялася змотувати нитки у клубки. А нитки все росли і росли, росли і росли. До обіду яринка намотала 7 великих зелених клубків і сіла відразу за роботу. Сплела собі шапку, довгого шалика, рукавиці, ще й на теплі зимові шкарпетки вистачило ниток. Тепер уже Яринка не боялася ні морозу, ні вітру, ні того справедливого та докучливого господаря, який нагадував і нагадував про гроші. Продавши кравецькі голки, Ярина мала повен гаманець грошей. Тепер могла ласувати смачненькими стравами, купувати собі гарний одяг. І найбільше, про що мріяло дівоче серце, це вчитися. Бачите, коли допомагаєш іншому, робиш добру справу, то це завжди повертається добром. А ви допомагали кому-небудь? Я допомагав. Так. Коли хтось плаче в школі, я йому кажу, а що сталося, і йому допомагаю. Так, а ще які добрі справи ви робили? Дані. Я допомагав ще з роботи, кого не вийшло, я йому домальовував, допоміг. Ага. Я допомагав купати город. Купав города. Це в кого ти купав города? Бабусі в селі. В бабусі у селі, так? Молодці. От бачите, треба робити добру справу. Отож, кактуси в Ярини росли доглянутими. Дівчинка не забувала мотати нитки у клубки, збирати голки і вирощувати спиці. А коли вони навесні зацвіли, то зібрала із кожного по одному жовтому камінцю. Поклала в той старенький бабусин мішечок і понесла на ринок. Ярина не хотіла їх продавати. Адже грошей у неї тепер було вдосталь. Їй дуже хотілося комусь, що? Допомогти. Допомогти, вірно. Вона пригадала ту змоклу бабусю і завітала до чайної, де колись ближче з бабусею познайомилась. Біля продавця стояла молода жінка з дитиною на руках і просила: «Пане, будь ласка, дайте трохи хліба і молока моїй дитині». Ярина вже достеменно знала, кому запропонувати ці 3 насінини. Гей, тримайте ці 3 насінини, вони вам допоможуть. Вони виростуть через 3 дні і дадуть вам щастя. Сійте добро, подумки говорила собі, бо серед добра навіть каміння проростає. Ось така хороша була дівчинка Яринка, яка допомагала і допомагали їй. Хлопці, вам сподобалася ця розповідь? А що ви зрозуміли з цього оповідання? Що потрібно в житті що робити? Що треба всім допомагати. Так, бути добрим. І добро що зробить? Повернеться тобі, правда? Так. Ну, а нам час що робити? Умиватися, чистити зуби, переодягатися і лягати спати. Так, малята, отож швиденько біжимо, умиваємось, чистимо зубки,
переодягаємось і вкладаємося спати у свої ліжечка. На добраніч, діти! Солодких вам снів! На добраніч!